Через ракетний обстріл російськими військами виникла пожежа в Веснянській територіальній громаді, горів цех з виготовлення дерев'яних виробів. Волонтери Миколаївського товариства «Червоний Хрест» евакуйовують маломобільних людей з Херсонщини до Миколаєва. 500 металопластикових вікон встановлюють в Миколаєві в рамках пілотного проєкту від закордонних донорів. Миколаївський нацгвардієць-кінолог розповів про свою службову вівчарку Емму, разом з якою отримали відзнаки чоловік за досягнення у службі, а собака – медаль за віддану службу. У Веснянській територіальній громаді Миколаївського району вночі 17 травня через ракетний обстріл російськими військами виникла пожежа. Горів цех з виготовлення дерев'яних виробів. Про це повідомили в прес-службі надзвичайників. За даними Державної служби з надзвичайних ситуацій, рятувальники ліквідували пожежу на площі 200 квадратних метрів. Загиблих та травмованих немає. До гасіння залучалося 30 пожежників Головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій України у Миколаївській області та 6 спецмашин. Сотні кілометрів бригада аварійно-рятувальної служби подолала, аби забрати до Миколаєва 79-річного Григорія із селища Гаврилівка, що на правому березі Дніпра. Ми займаємося евакуацією маломобільних громадян буквально з передка. Тобто ми знаходимося практично на березі Дніпра, евакуюємо з села Гаврилівка Херсонської області. До Миколаєва до нас звернулася жінка, це, я так розумію, сестра Григорія Миколаєвича. І ми його приїхали, будемо зараз забирати. Григорій 5 місяців жив у Гаврилівці під постійними обстрілами російських військ. Я тут жив усього на 5 місяців. Я в Херсоні. А ти з Херсона мене перевезли сюди. Наверное, сестра. Она ж там Николаев жила. А так що ж, десь надо доживати. Через постійні обстріли селища родина Григорія домовилась про його евакуацію. Самі ж також збираються їхати, говорить Ніна. Стріляють, бачите, що робиться. Вчора це ночі 2 часа все робилося. Поперестріляли, все тут гупало, порозкривало. То сьогодні, вчора і сьогодні повибивало, оце все віце позабивало. Не солодко. Оце вітіляно стріляють. Чоловіковий рідний брат. Він. Це ми були, поки не так стріляли сильно, то ми його забрали. Тепер стріляють, нам треба десь самим тікати від селя, бо неможливо. У селищі станом на 18 травня проживають 158 людей, розповідає місцева жителька Ніна. Зараз 158 чоловік, більш нема нікого. Все пусте, нема. Люди повиїжджали, побросали все, то нема нікого. Так, дають нам тут гуманітарку, хліб дають, раз у тиждень нам дають, воду давали, раз у місяць дають у ці 5-літрові ці. Тільки що стріляють, це одне погано. Ну, ми ж аж на тій стороні не бачимо. Ми тільки чуємо, як свистять ракети. Оце ми чуємо. І як лупа, а тоді свистить, а тоді біжить, а тоді б'є. Бригада аварійно-рятувальної служби Червоного Хреста евакуюють маломобільних людей з небезпечних місць до евакуаційних центрів безкоштовно. Вивозимо до евакуаційних центрів, вивозимо до родичів, вивозимо з міст обстрілу, вивозимо туди, де більш безпечніше. Буває таке, що вивозимо і до Львову, і вивозимо до Тернополя. Це у нас евакуація з переднього краю, тому вона завжди безкоштовна. Це, я так розумію, це наш громадянський долг. Скільки вам? 226, мабуть. Але ж дорога така. Єлизавета Кротк, Суспільне новини, Херсонщина. Олександра відчиняє нове вікно на кухні. Такі ж в залі та спальні. Їх встановили 17 травня. Старі ще з квартири не винесли. Жінка розповідає, що після обстрілу 17 червня вікна та вихід на балкон спочатку затягнули плівкою, потім забили листами ОСБ. А що ви говорите темно? А холодно? Все це терпіли, ще як терпіли. Все побито, все очень тяжело, конечно, пережили мы это, еще не пережили, еще ждем победы.
Проєкт організовано спільно з обласною військовою адміністрацією. В комунікації між донором та місцевою владою допомагають представники команди Ukraine Support Team. Це команда фахівців, задіяна у відновленні громад Миколаївщини. Співпрацюють із донорами та координують проєкти. Почали повертатися люди, але жити вони тут знаходитись тут не могли. Тому ми зробили документи, звернулися до благодійного фонду. І от буквально за 3 дні нам роблять вікна, більше 40 квартир. Але що ще радує, що нам також роблять вікна загального користування в під'їзді. Ми дуже раді і вдячні людям, які нам допомогли. Андрій Зінченко курує організацією заміни вікон, проміжний контроль виконання робіт тощо. Всі роботи для жителів безкоштовні. Global Empowerment Mission у партнерстві з Warren Buffett Foundation звернулася до Миколаївської обласної військової адміністрації з бажанням допомогти покращити умови проживання громадян міста Миколаєва. Процедура була приблизно такою. Донор комуніцирує з військовою адміністрацією. Військова адміністрація з UST Миколаїв пріоритизує потреби. Потреби передаються донору. Донор направляє замірників. Замірники визначають реальні потреби, де можливо залишити, наприклад, раму, але потрібно замінити лише склопакет, де потрібно замінювати все вікно, встановлюється відлив, встановлюється підвіконня і таким чином забезпечуються нормальні умови проживання. Монтажники описують робочий процес. Андрій говорить, що замінити кілька вікон в одній квартирі можливо за 2-3 години. Залежить від того, що було на місці старих рам та вікон. Звісно, вбираємо стару піну, чистимо. Да, старої основи, щоб нова піна, вже монтаж повністю відбувся. Ставимо анкерні пластини, анкерин, забуваємо, щоб не було сквозняків. Станом на 18 травня пілотний проєкт виконаний на 95%, розповідає Андрій Зінченко. Розпочали його трохи більше місяця тому. Кошторис донор не озвучує. В перспективі, після перевірки донором виконаних робіт, обсяги планують розширювати. Зокрема, виїжджати в область, розповів Андрій Зінченко. Олександр Гордієнко, Суспільне, новини, Миколаїв. Я б хотіла показати, який колір на зараз дуже актуальний. Це колір хакі. Ось така сорочка. Це чоловіча, і до неї є жіноча. Жіноча ще такі. Отакі кольори дуже актуальні. Ну і практичні. І зараз ще щодо патріотична вишивка. Після майже річної перерви Ірина Каракай знову відкрила двері свого магазину для відвідувачів. Під час повномасштабного вторгнення залишилася в Миколаєві. А от асортимент свого магазину перевезла у безпечне місце без вікон. Ірина каже, була впевнена. Її товар, вишиті сорочки та прикраси в етностилі, нікому не потрібні під час війни. Але помилилася. Вишиванки на зараз дуже актуальні. Ідею продавати в Миколаєві вишитий традиційним українським орнаментом одяг ніхто з близьких не підтримав, розповідає Ірина. Були впевнені, в регіоні немає цільової аудиторії. Всі наді мною посміялися, скажу, всі. Навіть близькі люди, ніхто не підтримав, сказали, що тут це нікому не потрібно. А мені внутрішній голос сказав, потрібно, роби. Я сама дуже хотіла завжди придбати вишиванку, але мені завжди було дорого. І я ходила і все відкладала цей момент. Але мені дуже хотілося вишити одяг, носити український. Магазин Ірини починався з 10 сорочок. А потім, говорить, коли почались події на Майдані, покупці очікували відкриття під дверима. Попит на український національний та стилізований одяг зріс. Потім вже ось цей 14-й рік, 1 травень 14-го року, до мене почали люди йти зранку до вечора. І ми навіть тут прасували, одягали, зрізали бірки, вони йшли. До повномасштабного вторгнення Ірина Каракай готувала асортимент до традиційного параду вишиванок, який щороку в Миколаєві відбувався 18 травня. Вона і сама брала у ньому участь. Важливо це для людей, розумієте? Я ж кажу, що День вишиванки це таке свято, яке люди самі собі створили. І вони збираються, вони йдуть, вони мають бажання, і воно накопичується, цей азарт зустрічі. Ніна Булах, Євген Мінаков, Суспільне новини, Миколаїв.
На службі у Національній гвардії України Максим Табурін з 2020 року. Тоді ж, говорить, вирішив для себе, що хоче продовжувати саме у кінологічній службі. Це моя перша власна собака, і також мій це перший контракт в проходженнях в лавах НГУ служби. Я придбав собаку, і ще не був в кінологічному підрозділі. Ми приїхали в розплідник, і вона до мене одразу підбігла, і вона мені сподобалась, і одразу зрозумів, що це ця собака, з якою я буду проходити на дальшу службу. Навчання допомогло знайти спільну мову, говорить Максим. Дуже було багато розногласів нас з нею. Ми дуже багато не могли знайти спільну мову. Потім я поїхав до навчального центру. Більше часу почав з нею вже більше проводити. Кожен день ми з нею проводили, займалися. І потім ми знайшли з нею спільну мову, подружилися. Вівчарці Емі майже 3 роки. Дресирувальник і господар Максим характеризує її як врівноважену та грайливу собаку, яка добре виконує свої службові задачі – виявлення зброї та набоїв. Є такі місця, де військовослужбовці і патрульні поліцейські не зможуть побачити, де лежить вибухівка чи зброя. А службова собака, вона знаходить, позначає і допомагає військовослужбовцям внесення служби на блокпостах. Були випадки, що перевозили гранати, запали до гранатів перевозили, незаконну зброю перевозили, вибухівку перевозили, боєприпаси, гільзи перевозили. За хвилин 5-7 собака може знайти вибухівку чи зброю. Максима Табуріна відзначили подякою командувача Національної гвардії України за досягнення у службовій діяльності. А його службову вівчарку Ему – медалю за віддану службу. Дуже емоційні, дуже емоції переповнювали. Що я отримав нагороду, та службова собака отримала медаль за віддану службу 3-го ступеня від командувача. Втім, для самої ж Еми нагороди це інше, говорить Максим. В неї є апортувальні предмети, і саме улюблені іграшки. Улюблені команди – це не пошук зброї, не команда, а не спеціалізація. Не команда – це діти. Його команда гуляється, саме дуже улюблена собака, команда для будь-якої собаки, мені здається. Загалом у кінологічній групі патрульного батальйону військової частини 3039 нині 5 собак, розповів начальник кінологічної служби Віталій Шинкаренко. Одна із них по пошуку зброї та набоїв, остальні собаки у нас спеціалізуються розшукові та патрульно-розшукові для охорони громадського порядку в місті. Підбираються вони під темперамент кінолога і темперамент собаки, щоб були схожі. І потім вони знаходять між собою спільну мову. Потім ми їх відправляємо в навчальний центр місто Золочів. Ну, там вони вже більше детальніше проходять всі тренування. Валентина Гурова, Юрій Руденко, Суспільне новини, Миколаїв. Ви дивитеся «Суспільне Миколаїв». Підписуйтеся на «Суспільне Миколаїв» у соцмережах.